Лісові пожежі. Бог створив для нас дивовижний світ, тварин і рослини, моря та річки, блакитні небеса та могутні ліси. І ми повинні турбуватися та берегти нашу блакитну планету. «Горемо!» – прокаркала ворона. «Рятуйтесь, хто може!» В лісі спалахнула пожежа. Від вогню і диму помирали тварини і рослини. Маленький зайчик сидів під кущем і плакав, притуливши від жаху вушка. Зайчик травмував лапку і був не в змозі втекти якомога далі від вогню. «Ти чому не втікаєш?» – запитав ведмідь зайчика. «У мене лапка болить», – відповів зайчик. Медведь підхопив малюка і побіг з лісу. Раптом пішов дощ і загасив вогонь. Маленький зайчик знайшов свою сім'ю, і вони всі разом повернулись до лісу. На щастя, дощ пішов дуже вчасно, і вогонь не пошкодив їх будинок. Лісові пожежі дуже небезпечні. Вони завдають багато шкоди нашій планеті та багатьом тваринам. А ви знаєте, що більшість пожеж трапляється по вині людей, які необачно поводяться з вогнем? На природі завжди потрібно гасити після себе багаття, не викидати сміття і не гратись з сірниками. Оберігай планету, яку створив для тебе Господь. А чи знаєш ти, лісові пожежі шкодять і здоров'ю людей? І сьогодні наш пам'ятний вірш записаний у книзі «Вихід», 22 розділ, 5 вірш. Якщо спалахне вогонь, перекинеться на тернину, а звідти перекинеться на скирту чи хлібне поле, то той, хто спричинив пожежу, повинен неодмінно відшкодувати.